Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Спершу короткий огляд випуску. Серед військовополонених моряків – шепетівчанин Сергій Цибізов. Підконтрольний Росії київський райсуд Сімферополя обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до кінця січня. 296 пацієнтів за 4 дні звернулись за допомогою до Хмельницького травматологічного центру. Пам'ятну монету із зображенням Меджибузької фортеці випустив Національний банк України. Проблем зі здоров'ям у військовополоненого моряка Сергія Цибізова Шепетівки немає. Про це нам телефоном повідомила адвокат Сергія Оксана Желізняк. За її словами, видимих слідів тілесних ушкоджень на момент останньої зустрічі на тілі хлопця не було. Полоненому 25 листопада українському моряку Сергію Цибізову підконтрольній Росії київський райсуд Сімферополя вчора обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до кінця січня. Следователь ходатайствовал именно об этом мере пресечения, в связи с тем, что Сергей не является гражданином Украины, здесь у него нет никаких социальных связей, нет жилья, а следовательно, по мнению следствия, он может скрыться от органов предварительного расследования и суда. Все будет в рамках российского законодательства. В течение 3 суток со дня избрания меры пресечения стороной защиты будет подана апелляционная жалоба с просьбой изменить меру пресечения на залог и отменить винесене рішення об збиранні стражі. За словами батька Сергія Андрія Миколаєвича, сина звинувачують у незаконному перетинанні кордону Російської Федерації. Востаннє Андрій Миколаєвич із Сергієм спілкувався під час затримання 25 листопада. Слышу з інтернету, там десь, і там якісь маліші є, там, от, і все. А так, щоб десь пообщатися, там десь якісь новості, ніхто нічого не знає. Не говорить нам, не, от. Ну, так, самі там по крохах збираємо. Андрій Цибізов каже, син до військово-морського флоту вступив у 2017 році. Цього року хлопець підписав контракт. Захотів романтики. Не в азарті від того. Я був, я хотів, щоб він другий війська йшов. Ну, я хотів морфлот, морфлот, є морфлот. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а українських військових взяли в полон. Причин для паніки і масової закупівлі іноземної валюти немає. Про це розповідає доктор економічних наук Марія Диха. За її словами, об'єктивних чинників для різкого зростання курсу валют нині немає. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Хмельничанка Марія Іванюк планувала купити 100 доларів. Обійшла півміста, але придбати валюту не змогла. Вчора я мала купити собі 100 доларів, чи одною купюрою, чи двома купюрами по 50. І йшла я від Майдану Незалежності до дитячого світу, зайшла в Приватбанк відділення, там не було валюти зовсім. Потім пішла далі в Укрсоцбанк, там не було валюти. На протиобміннику не було валюти, щоб купити. Далі біля дитячого світу обмінник, теж зовсім доларів немає. Хоча люди наче стояли, здавали, але не продавали валюту. І долар подорожчав, і все одно не було. І ще я зайшла в 3 обмінники, також до базару йшла, і ніде мені не продали тих 100 доларів, не було. Наступного дня курс валют суттєво збільшив свої позначки. Працівники обмінних пунктів на камеру говорити не погодилися. Проте, кажуть, особливого ажіотажу не помітили. Люди обмінюють гроші у звичному режимі. За словами доктора економічних наук Марії Дихи, підвищення курсу не має економічного обґрунтування. Якщо в контексті того питання, яке ви задали про відсутність валюти в обмінних пунктах, з економічної точки зору однозначною відповідь буде перший чинник, який це спричинив, це паніка населення. Тому що об'єктивних причин станом на вчорашній день різкого підняття курсу валюти не було. На економічний стан впливає безліч чинників. Питання надзвичайно обширне. Якщо говорити про буквально ситуацію 3 останніх днів, то це питання виключно паніки. Проте, яка ситуація щодо курсу валют на території, де запровадили воєнний стан, зокрема у Харкові, розповідає доктор економічних наук Інна Гонтарева. Що стосується Харкова,
то дійсно курс валют зараз змінюється і йде масова закупівля цієї валюти. Відповідно, це як є як у Харкові, так є і у Хмельницькому. Тому це є негативним фактором. Ще одним з негативних факторів це є, я зараз думаю, що це так і буде, це зміна інвестиційної політики щодо України, тобто зниження цього рівня інвестицій. Коли стабільний курс, стабільна співпраця йде з нашими партнерами зарубіжними, стабільно працюють наші підприємства, ми можемо говорити, що це є розвиток України. Леся Боровець, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». Голова Національного банку України Яків Смолій наголосив, вони стежать за розвитком ситуації на валютному ринку, аби не допускати різких стрибків курсу під тиском психологічних чинників. 296 пацієнтів за останні 4 дні звернулись за допомогою до Хмельницького травматологічного центру. Про це каже завідуючий травмпунктом Хмельницької міської лікарні Руслан Колесніков. За його словами, з початком ожеледиці на дорогах та вулицях обласного центру кількість звернень до травмпункту збільшилась. У перший же день зафіксовано за добу 111 чоловік, які звернулися за допомогою в травматологічний центр Хмельницької міської лікарні. З них травму отримало 59 чоловік на вулиці. З цього всієї кількості, що звернулося, було 50 пацієнтів з переломами різних верхньої та нижньої кінцівок. Вже за вчорашній день вже звичайно працювали, було 62 чоловіка, в них 17 було переломів. В залежності від ступеня важкості перелому, після огляду та знімків вирішується подальше перебування пацієнта у лікарні, каже Руслан Колесніков. За його словами, якщо після перелому можна штучно відновити розміщення кісток, то потерпілого відпускають на амбулаторне лікування в поліклініку за місцем проживання. Тим ж, в кого травми серйозніші, госпіталізують на оперативне лікування, як от хмельничанина Володимира Микітюка. Чоловік розповідає, вирішив перестрибнути калюжу, підсковзнув та впав. Пару часів назад я в городі тут я перескакував до Одеського міра. Як ви себе зараз вже почуваєте? Погано. Чую, що жар, рику жар бере. Що вам зробили? Наклали гіпс? Поки ще нічого, зараз будуть накладати гіпс, будуть робити операцію. Людина, яка травмувалась на території приватної чи орендованої ділянок, може подати до суду. Адже згідно з правилами благоустрою обласного центру, за їх очищення відповідають власники прилеглих магазинів та кафе, чи то установ та організацій, каже адвокат Андрій Місяць. Насамперед, коли людина впала, їй ж болить. Насамперед, це, звичайно, звернутися до лікарської установи. І саме зазначити, що впала при таких-то, таких-то обставинах. Якщо є можливість, якщо впала, можна викликати правоохоронні органи з метою фіксації саме неналежного стану даного дорожнього покриття. І в подальшому, якщо людина лікувалася, збирати докази, що втратили кошти на лікування, тобто відповідні квитанції і так далі, і звертатися до суду з позовом про стягнення заподіяної шкоди. Аби запобігти травмам при ожеледицях, Руслан Колесніков радить бути більш обачнішим та обережнішим на вулиці. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». Пам'ятну монету із зображенням Меджибузької фортеці випустив Національний банк України. Про це повідомив директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За його словами, монета номіналом 5 гривень та виконана у Нейзельбері. Це друга монета із зображенням замків Хмельниччини, яку викарбував монетний двір Національного банку, каже Олег Погорілець. Дуже приємно, що ми одні з перших в цій серії зображень наших фортець нашої Хмельницької області. І зрозуміло, вона ж розповсюджується не тільки в Україні, це вже міжнародний всесвітній проєкт, і нумізмати із Штатів, з Канади, особливо з Канади, де багато українців, колекціонерів, вони вже замовляють цю монету і вони вже її отримують. Це у наочнення того, що являє собою дійсно ця перлинка, яка в нас є в області, яку ми зараз відроджуємо. Як виглядає монета та чому обрали саме Меджибіжську фортецю для неї, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Більше вона розповість у випуску новин о 20:40.
Генеральний секретар Хмельницької обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков повідомив результати виступу на юніорському чемпіонаті Європи в Литві хмельницького спортсмена Вадима Яржемського. Спортсмен у ваговій категорії до 74 кілограмів посів 6-те місце. Сума його трьох вправ – 627,5 кілограмів. Це 220 кілограмів у присіданні, 235 кілограмів у становій тязі та 172,5 кілограми у жимі лежачи. В останній вправі хмельничанин встановив новий рекорд України серед юніорів та став срібним призером у жимі лежачи. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!